малесенькому Сергійчику, так? Так. Ти все добре поводив, напевно, так? Мамі спать даєш, сестричка? Даю. Ой, в родині Кодукових п'ятеро дітей, чотири дівчинки та один хлопчик. Отримали подарунки – солодощі, іграшки та пазви. Дуже приємно, неожиданно. Я просто Дуже приємно, несподівано. Я трохи аж розгубилася. Такі подарунки, і дівчатам цікаво, і мені приємно, звичайно. Вам величезне спасибі всім. Будемо місце потім складувати, так? Да? Либо з Настю будете складувати, Сергій. З папою. З папою? Так. Патрульні завітали до Великокоренизького дитячого навчального закладу номер 147 «Зіронька». Поки тато на роботі, тут виховується братик та сестричка Люня та Аня Драгомир. Андрій Драгомир виховує дітей сам. Діти приходять охайні. Батько цікавиться життям своїх дітей. Вони завжди раді його зустрічають. Вони самі між собою діти також дуже добре, як тільки молодший братик бачить, вони друг за дружкою сильно стоять. Патрульні подарували їм вантажівку та ляльку. Я дуже подобаюся лялька. Разом з дітлахами патрульні зробили ялинку з паперових долоньок. На кожній долонці малеч написала своє ім'я або намалювала малюнок. В першу чергу це така новорічна чарівна ялиночка, де кожна дитина могла написати своє ім'я. Якщо не могла, то вона просто залишала певний такий малюночок. От, ми їм допомагали. В першу чергу це для нас символічно, що ми зробили саме цей день. І не забували ми в майбутньому також на свята навідувати їх. І в слідуючому році, коли ми прийдемо на День Святого Миколаївщика, ми покажемо цю ялиночку і задамо його запитання, чи добре він поводився цілий рік, чи слухався батьків та вихователів. От і ми, Миколаївщик слідив за ними, за його поведінкою, і от подаруночок. Патрульні завітали до родини Кононенків. Тут виховується четверо дітей. Дев'ятирічна Катерина отримала подарунок набір для творчості, фарби та шкатулку. Розповіла, що складатиме туди. Цю карту, наприклад. І свої сіточки. І за корочки. Я вражена, що патрульні привітали. Її семирічна сестричка Олександра розповіла, що замовляла у Святого Миколая. Сок, кукурудзи, палички, апельсини. Такий захід є дуже важливим, тому що діти бачать, що вони потрібні як своїм батькам, так і іншим дорослим. Тому ми вибирали іграшки для кожної дитини індивідуально. Вибирали по віковій категорії, по захопленням, запитували захоплення, хто чим займається. Вибирали такі іграшки, щоб кожна дитина робила своїми руками щось там, більше такого хендмейду, так би мовити. Також були здивовані, коли діти, відкриваючи ці подарунки, вони бачили такі іграшки вперше. Тому для нас це приємно ще більше, коли ми розуміємо, що у дитини такої іграшки немає, ми її презентували, і дитина просто в захваті ці оченята. 11-та повздовження 3. Тут живе родина Мороз. 27-річна Тетяна Мороз самостійно виховує трьох дітей – двох хлопчиків та дівчинку. Ділиться враженнями від сюрпризу патрульних. Приємно. Тобто, неожиданно приємно, звісно. Патрульні навідалися до 5 родин. Усього подарунки отримали 17 дітей. В Миколаєві така акція до Дня Святого Миколая відбулася вперше. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.